Ця дата важлива для кожної родини в нас, для моїх земляків, тому що кожна родина без винятку постраждала в цій трагедії і втратила своїх близьких. Практично кожна родина когось втратила. Так само, як і моя родина, моя бабуся втратила двох маленьких дітей вперше ж в 45-му, на початку 45-го року, це, можна сказати, перший рік після виселення. І тому ми вспоминаємо своїх близьких, своїх земляків, які залишились навічно в землі Узбекистану, Уралу і інших місць, куди були виселені кримські татари. До пам'ятного знаку з квітами прийшла ця жінка. Вона просить не показувати її обличчя, але розказує історію своєї родини. Вона народилась після депортації, її родину переселили до Узбекистану. Сама вона була учасницею акції з повернення татар до Криму. Ми всі горимо желанням повернутися, припасть к твоїй ізраненій груді і мати би крилья, як у вольної птиці. Но ми вернемося, це впереді. Я завжди вспоминаю. Я завжди згадую нашу молодість ще в Узбекистані, коли збиралась молодь, нас розганяли, але ми все одно збирались, де могли, у сквері біля будинку офіцерів. І молоді хлопці так завзято виступали, мені здавалося, що вони зараз пішки підуть до Криму. І в мене таке бажання було. Це були 70-ті. У перший рік після депортації в моїй родині померли моя 9-місячна сестра та 5-річний брат. У цьому віці помирали від малярії, від голоду. З Узбекистану родина поїхала 1981-го, тоді переселились до Херсона, а до Криму повернулись 92-го. За даними Інституту національної пам'яті, у перші два дні 1944 року з Криму вивезли понад 190 тисяч кримських татар. Самі вони називають цифру вдвічі більшу. Понад 30 тисяч людей загинули під час та у перші роки після депортації. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.